дійсно останнім часом багато говорять, українці розгромили Чорноморський флот Росії, ми завоювали Чорне море, звільнили від ворога. Насправді це не зовсім так. Ворог у нас дійсно сильний, потужний. І те, що ми змусили його рахуватися з нами, це вже великий здобуток. Місяць тому, вже майже два, командувач ВМС адмірал Нейшпапа оцінював співвідношення наших сил і сил противника на Чорному морі за оці півтора року, як в лютому, березні 22-го року співвідношення сили російського Чорноморського флоту до ВМС України було 12 до 1, зараз, по оцінкам наших військових, 4 до 1. Ну, ви розумієте, що вчетверо більше – це все одно дуже багато. Ну, звісно, я не готовий от такими ж цифрами апелювати, тому що не в залізі справа. Справа в ефективності виконання задач. Якщо минулого року ворог домінував в Чорному морі, в тому числі біля наших берегів, то зараз ситуація радикально змінилася. І коли спеціалісти британської розвідки говорять про те, що Збройні сили України нанесли противнику оперативну поразку в Чорному морі, це значить те, що ми зробили так, що він став нездатний виконувати ті завдання, які на нього покладає його командування. І це головне. Адже головна задача не когось там втопити більше кораблів. Головне, щоб ворог не міг виконувати ті задачі, які перед ними поставлені. На землі там наступати на Київ чи на Чернігів, коли зменшили ці спроможності, ворог змушений був втікати. Те ж саме зараз на Чорному морі. З ударами з повітря, ударами з землі, нарешті ми змусили ворога розсосредоточуватись в Чорному морі. Є такий військовий захід розосередження сил і засобів флоту. Він здійснюється відразу з початком війни. Це всі знають. Росіяни минулого року вважали, та ну, бо господи, а що там, війна в Україні, на Севастополі, тут на Чорному морі все нормально. Навіть коли втопили Москву, то командування цим родичам російських матросиків, які казали, а де наша Лада Каліна, казали, вибачте, війна в Україні, а ваші загинули просто від непереборних обставин в морі. Угу. От. І тільки після ураження флоту росіяни почали розосереджувати свої сили і засоби. Тобто вони зрозуміли, що війна йде по-серйозному. На морі війна йде по-серйозному, дійсно по-бойовому. І українці не дають спуску. От сьогодні ми вчора вечором почули про те, що Михайло Державін напоровся чи на то міну, чи на то на торпеду, хто зна. От. А я так читаю повідомлення наших виробників про виробництво підводного морського дрона «Марічка». І думаю, ну, чи не з «Марічкою» зустрівся там Державін? Ну, по-перше, Павел Державін – це брат Василя Бикова, брат-близнець. І ходили вони під Босфор, де виконували задачі, як росіяни називають, контролю судноплавства. А по-нашому це фактично піратствували, намагались зупиняти ті судна цивільні, які прямували в бік України. Ясно. Після вибухів невідомих предметів під їх бортами, росіяни зрештою втекли з того району Чорного моря. Ну, за виключенням того, що вони ще намагаються конвоювати, супроводжувати свої судна, які прямують із Сирії в Новоросійськ, Севастополь з вантажами військовими. Ну, я думаю, що і до них ми теж доберемося. Після підриву північних потоків 1-2 наші експерти разом з військовими, експерти Центру глобалістики «Стратегія 21», разом з нашими військовими досліджували інформацію про підриви потоків, і тоді була виявлена цікава закономірність. Напередодні вибуху цих потоків в районі
катастрофи, аварії діяли російські кораблі. Управління глибоководних робіт і спецпризначенці з загону протидиверсійних сил і засобів, парусники так звані, в Калінінградській області. Що вони там робили, невідомо. Ну і виявилося, що нашим західним партнерам не дуже цікаво. Але це за глибинами, за характером дна на тій ділянці саме такі сили і засоби необхідні для здійснення підриву газопроводу. Адже там легководолази просто не можуть нічого зробити, тому що глибини такі, що треба декомпресія при спуску вибухівки. Теж необхідні відповідні механізми, не просто лебідкою там якоюсь можна спуститися. Все це пропустили мимо вух, і якось німці не дуже активно намагаються розслідувати цю версію подій. Минуло от скільки вже часу, аналогічна подія, і знову в тому ж районі ті ж російські суда, ті ж російські підрозділи військові. Ну, висновок можна зробити очевидний. Недаремно після повідомлення про підрив росіянами, підкреслюю, росіянами газопроводу, прем'єр-міністр Фінляндії декілька разів переносив свою прес-конференцію, зрештою так і не зробив. І замість того звернувся до генсека Північно-Атлантичного альянсу про консультації в рамках НАТО щодо загроз національній безпеці. От якби наші партнери, європейці, і не тільки європейці, діяли адекватно відразу в таких випадках, то не було б повторних трагедій. Це нам такі паралелі виникають і з російсько-українською війною, і з 2014 роком. Але от давайте зупинимось на конкретному випадку. І що тепер робити нашим партнерам європейським? Як визначатись? Очевидно, що тих заходів по забезпеченню критичної інфраструктури, які були анонсовані в Північно-Атлантичному альянсі декілька місяців тому, явно недостатньо. Це один з газопроводів, які забезпечують останні роками Північну Європу, ну точніше наших балтійських партнерів. Він прямує з Фінляндії до Естонії. І частка його від загальної кількості газу, зараз вона досить диверсифікована, і шкоди росіяни наробили. Чи ті, хто підірвав трубопровід, я переконаний, що це росіяни, наробили, але Європа вийшла вже на той порядок, на той рівень за час російсько-української війни, на той рівень незалежності, диверсифікації, що це, звісно, проблема, але проблема не критична, Європа не зав'язана. Додам до того, що і крім трубопроводу, там підірвані були лінії комунікації. Це теж досить важливий елемент, ті оптоволоконні проводи, які забезпечують і інтернет, і урядовий зв'язок, ну і багато ще чого. Це теж такий критичний дзвоночок для наших союзників.